розпочинаємо інформаційний тиждень. Традиційно о цій порі вечірній випуск новин. В студії працює Світлана Комлєва. Вечір добрий. Шанували День пам'яті Небесної Сотні, згадали хоробрих Дебальцівський котел, дорожній ремонт приводять до ладу, без спортзалу, де тренуватись, тріщить по швах будинок, що відлякує. 20 лютого Україна вчергове згадала про своїх героїв, людей, завдяки самовідданості і мужності яких вдалося позбутися тиранії четвертого президента Віктора Януковича. Подвиг Героїв Небесної Сотні став, можливо, визначальним кроком для українців на шляху до справжньої самостійності і права, незалежно від позицій інших держав, обирати свій зовнішньополітичний курс. Отож, про події Майдану і подвиг Небесної Сотні – далі. Революція гідності. Ці слова для українців не просто красива назва якоїсь акції чи багатолюдного флешмобу. В першу чергу це пам'ять про людей, які наприкінці 2014 року покинули свої теплі домівки, сім'ї, одним словом, достаток. Та вийшли на холодні та жорстокі вулиці столиці відстоювати не лише власні інтереси, а й добробут всієї країни. Минуло вже 3 роки з моменту тих подій, однак забути те, що відбулося, важко. Розпочавшись 21 листопада 2013 року, Євромайдан протривав 93 дні. Протестний рух розпочався після недалекоглядних дій Кабінету міністрів призупинити процес підготовки процесу асоціації України із Євросоюзом. Варто відзначити, що присутність людей на головній площі країни в Майдані Незалежності носила переважно мирний характер. Переломний момент і ескалація конфлікту трапилася після варварських дій бійців «Беркута», які в ніч на 30-те кийками намагалися розігнати мітинг студентів. Однак напад на беззахисних людей мав зворотний ефект. До протесту долучилося ще більше українців, які зібралися на всеукраїнське віче. За статистичними даними, тоді до акції долучилося майже 500 000 чоловік. Аби хоч якось структурувати цей людський потік, в наметових містечках почали формувати загони самооборони. До кінця 2013 року на Майдані вже було 17 сотень самооборони. За лютий їх кількість збільшилася до 39. Чорними сторінками в історії Євромайдану і всієї країни став завершальний етап Революції Гідності. Саме на цей період припадають найбільш запеклі протистояння між революціонерами та силовиками. З 18 до 21 лютого 2014 року пролилося чимало крові. За сухими статистичними даними, лише за 3 дні боїв загинуло 82 цивільні особи, 13 міліціонерів. Ще 622 людини отримали важкі тілесні ушкодження. Ввечері 21 лютого один із сотників самооборони Майдану Володимир Парасюк зі сцени заявив про те, що Майдан не терпітиме Януковича. Відтак, якщо до ранку він не піде у відставку, самооборона піде на штурм. Якщо ви завтра до 10-ї години не виступите з заявою, щоб Янукович йшов у відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю, я вам клянусь. У ніч на 22 лютого Віктор Янукович залишив адміністрацію президента та поїхав до Харкова. Цього ж дня Верховна Рада України підтримала постанову про усунення його з посади президента України. Та це була не остаточна перемога. Намети та барикади у столиці простояли ще до літа року. Останній намет демонтували 11 серпня 2014. Однак на цьому страждання людей не закінчилися. Після революції в Україну прийшла війна, яка триває і досі. Чимало революціонерів саме із Майдану відправилися на фронт і далі боронити свою батьківщину. Як відбулися заходи з вшанування пам'яті героїв Майдану в інших закарпатських містах? Дивіться далі. Згадуючи страшні події 2014 року, шану загиблим героям Майдану прийшли віддати і мукачівці. Квіти, патріотичні стрічки та свічки. Героїв Небесної Сотні в місті над Латорицею пам'ятають. Згадували всіх – загиблих, поранених та зниклих безвісти. Сьогодні, щоб дійсно бути патріотами Христа,
то потрібно любити свій народ, свої ближні, свою батьківщину. 106 синів України, гордо дивлячись в очі смерті, з дерев'яними щитами і з пластмасовими касками на голові, пішли боронити свою ідею, державу, віру, мову і надію в краще майбутнє. Не обійшлося без гімну Революції Гідності, без символу тих трагічних подій – пісні «Пливе кача». Мукачівці не приховують сліз при згадці того етапу революції, тих молодих людей, що так віддано і ціною власного життя відстоювали свободу та честь свого народу. Я дуже вражена за наших дітей, за всіх. Я не можу навіть вам сказати. І бо маєте діти нам там були, я не знав, що б я зробила. Прийшла вшанувати тих померлих, що за нас віддали своє життя. Дуже тяжко. Слава Україні і слава героям Сотні Небесної. Пам'ятаємо ті події, як дивилися по телебаченню, що переживали дуже важко. Сумно. Сумно, що загиблі люди. Шкода, просто шкода. Сьогодні прозвучало немало слів вдячності та подяк загиблим героям, які, однак, не повернуть життя цвіту нації. Наскільки вдасться українцям винести уроки з цього трагічного періоду новітньої історії України, покаже час. На вічну пам'ять Небесної Сотні, на вічну пам'ять тих, хто гине на сході країни і до сьогодні. В Ужгороді хвилиною мовчання вшанували героїв Майдану та тих, хто 2 роки тому загинув у Дебальцівському котлі. Ці страшні події співпали своєю датою і понині у серцях ужгородців, викорбувані кривавою раною. Сьогодні 20-те. Всі пам'ятають, і 3 роки назад пам'ятають, що було, правда? Ну, того ми тут такий не особо радісний день, але пам'ятний. Багато сліз було, і дотепер діти згадують, бояться, кажуть, чи тут це буде. Барикади, наметові містечка, народні віччя, усунення тодішньої влади з керівних посад. Надія бачила та не стояла осторонь тих подій. Тоді і сьогодні дівчина зі скорботою у душі та лампадкою в руках прийшла вшанувати пам'ять побратимів. Коли був марш мільйонів, коли були перші зачистки на Майдані, перші побої, тоді це було страшно, коли ти стоїш в засаді, біля тебе куча беркутів, які як мурашки в одну секунду з'явилися. А як було тим людям, коли вже була зброя, я собі не представляю. Ми недостатньо зробили, щоб їхні смерті не були даремними. І треба ще багато робити, щоб дійсно ця країна стала на ноги. І про це треба не забувати. Дівчина каже, це був тільки початок. Вона усім серцем вірить у нове життя України. Маленькими кроками кожен чим може, але щоб зробити, щоб наша країна була такою, про яку мріли ці хлопці. Ужгородці запалили лампадки на честь героїв, схилили голову, помолилися за їхні душі. А завершили захід, запустивши в небо ліхтарики, які назвали посланцями миру. Мирного неба за тих всіх, хто загинув за мир в Україні. Хай бачить весь великий Божий світ. 20 лютого відзначають День Героїв Небесної Сотні. Згадати тих, чиї бездихані тіла накривали стягами на Майдані Незалежності, зібралась громада у місті Тячів. Поклали квіти поки до єдиного на Закарпатті такого пам'ятника Небесній Сотні. Події лютого 2014 року підтвердили незламність, патріотизм та хоробрість української нації. Вони змінили пріоритети в житті багатьох українців. Нам слід усім пам'ятати цей день і на колінах стояти перед життям тих людей, які хотіли, щоб жила краще країна.
я скорблю разом із рідними цих героїв, скорблю з усім українським народом, хто сьогодні віддає шану цим людям. З самого початку до кінця. Я там ранений був. Що ще можете сказати? Ну що, друзі, шкода. Там я їх не навіть фотографії перед смертю жінці дзвонив. А ці герої справді показали, що навіть без зброї в руках, але маючи сильний дух, віру в перемогу українську, в перемогу ідеї нації, вони показали, не боячись режиму, показали, що Україна може вистояти і вона вистоїть. Під час хвилини мовчання присутні схилили свої голови, згадуючи про тих, хто поклав своє життя за Україну. Також представники духовенства спільно з присутніми помолилися за спокій душі невинно вбитих. Слава Отцю і Сину, і Святому і Духу, Ти є. Героїв Революції Гідності вже можна назвати творцями новітньої історії, адже їхні імена написані в книжках та закарбовані в пам'яті українського народу. Герої не вмирають. Сьогодні ми зібралися тут, щоб в скорботі вшанувати справжніх героїв України, а саме Небесну Сотню. Вшанування їхньої пам'яті – це не просто наш святий обов'язок, це наша гордість за справжніх героїв. Цей сум – не просто свічка, яку можна поставити десь на згадку. Щемить серце, болить душа, та слава героїв невмируща. Майдан забути неможливо, бо в нашому серці назавжди. Такими словами у Хусті розпочали вшанування героїв Небесної Сотні. Зібралися, аби у скорботі схилити голови і хвилиною мовчання згадати загиблих активістів. Люди пам'ятають ту люту зиму і згадують тих, хто віддав життя за правду, волю та свободу, за краще майбутнє свого народу та країни, називаючи їх героями. Я на Майдані не була, тяжко було. Страшно було, коли ми чули таке по телебаченню, бачили ми, як діти людські вмирали. Страшно згадувати. Так як я сама мати, я схиляюся лише головою низько перед тими матерями, які відправили своїх дітей і в яких вони виховали тих таких дітей, що самі пішли, вони їх підтримали. Вихованці Драгівської школи мистецтва зуміли відтворити перед присутніми той непростий час трьохрічної давнини. Ти так хотів добра й свободи. За це поклав своє життя. За всі роки незалежності події на Майдані були найважчими та найстрашнішими, а велика втрата України і досі болить. Війна на Сході цьому доказ. Рівно 3 роки тому, з 18 по 20 лютого, мали місце страшні події безпосередньо на Майдані. Були розстріляні сотні українців, патріотів України, які десь боролися за краще майбутнє своєї країни, за свободу поглядів, за свободу думки, за свободу і вільний вибір. Я був також учасником Майдану. Нам обов'язково це треба пам'ятати, адже за нас загинули молоді хлопці, які зараз на Сході воюють за нас і відстоюють нашу соборну Україну. Герої не вмирають. Такими словами і завершились заходи із вшанування Небесної Сотні. В день річниці загибелі героїв Небесної Сотні вшанували героїв і студенти. Юні патріоти кажуть, завжди будуть пам'ятати про героїзм тих, хто віддав своє життя за рідну країну. В Україні сьогодні День пам'яті героїв Небесної Сотні. 20 лютого 2014 року загинуло найбільше активістів Євромайдану. Вшановує їх уся країна. Учні Мукачівського центру професійно-технічної освіти підійшли до цього заходу серйозно. Сьогоднішнє наше свято, урочистості, присвячені 3-й річниці Небесної Сотні. Присвячені пам'ять тих людей, котрі залишилися назавжди в нашій пам'яті, але сьогодні ми би хотіли пом'янути їх таким незвичним молодіжним заходом, як флешмоб. До такого заходу залучили учнів навчального закладу. До того ж, у флешмобі взяли участь і школярі. Студенти виконали пісню, а відтак разом із юними гостями запалили свічки пам'яті. Небесна Сотня у небо, тільки щоб не забути.
Учасники заходу зізнаються, готуватися було складно, бо розуміли важливість цього дня для усієї України. В першу чергу важливо, тому що виховувати патріотизм в учнів. По-друге, нагадувати їм, що вони є українцями і вони в цій державі працюють і на благо цієї держави, і на благо свого народу. І пам'ятати традиції і пам'ять своїх предків, так можна сказати. Самі ж учні впевнені, доки ми пам'ятатимемо наших героїв, доти вони житимуть у наших серцях. До цієї пісні не так треба було долучитися, а треба було долучитися всім серцем, всією душою, тому що наші батьки, родичі, вони йдуть на Майдан, гинуть за нас. Це важливий день для нас і для всіх для всієї країни, тому що це люди, ті, які загинули на Майдані, вони боролися за нас, за наші права. Це сучасний зараз такий почуття наших молоді до цих подій, які сталися 3 роки перед цим, ми зараз 3-ю річницю будемо відмічати. Василь Панас переконаний, сучасна молодь повинна усвідомлювати, за що боролася Небесна Сотня, кому українці мають дякувати за мир у їхніх сім'ях і чому наших героїв потрібно пам'ятати. Тому такі заходи вкрай необхідно організовувати у всіх навчальних закладах країни. Вони боролися за волю, за життя своїх дітей. Частина з них героїчно загинула. Вояки, які опинились у Дебальцівському котлі, до останнього вірили, що зможуть вийти з оточення. Через 2 роки українці згадують героїчний подвиг українських бійців та вшановують пам'ять тих, хто поліг смертю хоробрих. 2015 рік, лютий. Міномети, гради обстрілювали позиції захисників у населених пунктах Нікітіно, Золоте, Фащівка. Згодом українських військових оточили у Дебальцеві. Кілька днів жорстоких обстрілів і тільки 18 лютого 2015 року на 4-й день безпощадних боїв узгоджено мінськими домовленостями перемир'я. Генштаб Збройних сил України прийняв рішення про відвід сил АТО із Дебальцевського плацдарму. За час оборони Дебальцевого загинуло 136 і був поранений 331 боєць військових сил України. Армія втратила у цих боях 127 одиниць бронетехніки всіх видів. Минуло 2 роки. Нині тих, хто загинув в Ужгороді, вшанували хвилиною мовчання. Вони боролися за волю, за життя своїх дітей і тих, кого ніколи не бачили, героїчно загинули. Але їхні імена назавжди залишаться у пам'яті. Пан Андрій про Дебальцівський котел знає не зі шпальт газет. Він був там, особисто ховав своїх побратимів, і та страшна картина досі у нього перед очима. Ми в Нікішино були. Заїхало 44 чоловіка, з них ногами вийшло 12. Як вже вийшли в Дебальцево, ми там 2,5 суток стояли. Героїчно прориватися. Героїзм військових у ті дні не був оцінений належним чином. Нагороди від держави отримали одиниці. Зате для простих українців вони стали уособленням патріотизму. За кошти громадян були виготовлені нагрудні знаки. 4 схрещені мечі, в центрі яких напис «Дебальцеве 2015». Близько 100 військових, які вийшли 2 роки тому із оточення, отримали нагрудні знаки. Серед них і військовий Одеса. Знаєш, боєць залітає на позицію, де відповідно ворог веде вогонь, в мікрофон, який до БМП під'єднав, колонки такі здорові, і кричить: «Все пора всім здаватися». Під час урочистостей відправили і літургію. Помолитися за здоров'я тих, хто вижив, вічна пам'ять. Заспівали для тих героїв, які, на жаль, більше не побачать схід сонця. Представники духовенства також не забули про народних героїв. Вручили військовим церковні відзнаки, медалі за жертовність і любов до України. Я низько схиляю голову перед вами і, повірте, запевняю, що Господь кожну сльозину порахує. За кожну сльозину він відплатить ворогу, а вам подарує свою благодать. Завершили захід, згадавши імена тих, хто віддав своє життя у Дебальцеві. Не спіши, най вона зачекає, ще мить. Герої не вмирають.
В Україні з'являться іменні стипендії для студентів на честь наймолодших героїв Майдану. Президент України Петро Порошенко попросив прем'єр-міністра Володимира Гройсмана та Кабмін підтримати ініціативу щодо встановлення державних іменних стипендій на честь героїв Небесної Сотні найкращим студентам, молодим науковцям та учням. Стипендії носитимуть імена 5 наймолодших вбитих учасників революції. І до інших тем. На Закарпатті прикордонники затримали 3 людини-амфібії. Контрабандисти в гідрокостюмах намагалися переправити за кордон цигарки. Під час проведення спільних заходів з румунськими колегами охоронці рубежів зупинили поблизу річки Тиса громадянина України, який був в гідрокостюмі, і згодом виявили 4 коробки з цигарками. Ще 2 громадян України в гідрокостюмах затримали в неділю вранці прикордонники відділу Великий Бичків. Помітивши охоронців кордону, порушники спробували сховатися. Для їх затримання прикордонники зробили декілька попереджувальних пострілів вгору. Керівник патрульної поліції Ужгорода використовує службове авто у приватних цілях. Службовий Hyundai Sonata біля помешкання керівника виявили активісти громадського об'єднання «Спеціальний контроль». За їх словами, керівник патрульних приїхав на ньому додому у вихідний, згодом на ньому поїхав на роботу. Тобто протягом неробочого дня авто могло використовуватися у приватних цілях. Варто нагадати, що використання службового транспорту у власних цілях суворо заборонене законом. Прокоментували такі закиди і в патрульній поліції. Далі пряма мова. Ми знаємо, трохи напружено є криміногенна ситуація і в області, і в Україні загалом. І наш керівник патрульної поліції Ужгорода та Мукачева постійно знаходиться у режимі онлайн. І, як ви знаєте, вже 2 випадки лише за останній тиждень у нас трапилися використання вогнепальної зброї, тож робота змушує постійно бути мобільним і якомога швидше за потреби відреагувати для нашої безпеки на будь-яку резонансну ситуацію. А це означає, що може бути в будь-який момент телефон з чергової частини і повідомлення про те, що відбувається якась нестандартна ситуація, на яку миттєво треба відреагувати. На Великоберезнянщині провели обшуки в гральних закладах. У результаті вилучили ігрові апарати та грошові кошти. У рамках кримінального провадження за фактом ведення грального бізнесу правоохоронці здійснюють комплекс заходів, спрямованих на встановлення осіб, причетних до протиправної діяльності у сфері незаконного надання послуг грального бізнесу. Допомогу на поховання збільшили вдвічі. Правління Фонду соціального страхування прийняло рішення про підвищення з 1 березня 2017 року допомоги на поховання застрахованих осіб, окрім потерпілих на виробництві, до 4100 гривень. Так, протягом останніх 5 років розмір допомоги на поховання для застрахованих осіб не переглядався та становив 2200 гривень. Безробітних в Україні поменшало. Станом на 1 лютого 2017 року, порівняно з відповідною датою минулого року, кількість безробітних зменшилася на 16%. Про це йдеться у повідомленні Державної служби зайнятості. Тоді громадян, які ніде не працюють, було 429 тисяч. Зараз їх 351 тисяча осіб. Затримали п'яного водія. У Мукачеві патрульні, зупинивши автівку, помітили у кермувальника ознаки алкогольного сп'яніння. Документи чоловік показувати відмовився і кинувся навтьоки. Після нетривалого переслідування на вулиці Грушевського 31-річного водія наздогнали. Після цього на молодика склали 3 протоколи, 2 постанови та доставили у міський відділок поліції. Майже 15 вулиць вдалося відремонтувати в Хусті за минулий рік. Лише з міської казни на дорожній ремонт витратили близько 17,5 мільйонів гривень. Крім того, залучили й державні кошти. Більше розкаже Вікторія Василенець. У Хусті за 2016-й вдалося відремонтувати 15 міських вулиць, окремі разом із тротуарами. Це і вулиця Островська, це вулиця Керамічна, це і вулиця Бращайків, це і Шевченка, це і Ломоносова, це і Червонодарєвщиків. Тобто, якщо є прокладені всі комунікації, вода, газ, електрика, ми ставимо асфальт, робимо тротуари і тільки так ми здаємо, завершаємо це. Майбутнє за дорогами і не тільки, я думаю, в місті Хусті, але взагалі в Закарпатській області і в Україні. З міської казни на дорожній ремонт у 2016 році витратили близько 17,5 мільйонів гривень. Історично склалося так, що практично всі заправки АЗС
розташовані в місті Хусті. Всі оптові бази і склади, де йде акциз, розташовані в місті Хусті. За жовтень і листопад у бюджет міста Хуста поступило близько 8 мільйонів гривень. Крім того, у місті торік залучили і державні кошти. Мова про одну з найбільших вулиців Хуста – вулиця Івана Франка. Після коригування першої, другої черги вартість цього об'єкту, включаючи тротуари, включаючи лівневу каналізацію, включаючи бордюри, включаючи розмітку, включаючи знаки і інші необхідні речі для нормального функціонування дороги, складає 36 мільйонів гривень 250 тисяч. Це надзвичайно велика сума. У 2016-му на капремонт вулиці Франка витратили 21 мільйон гривень, з яких 3% – кошти міста, решта – з держбюджету. Але приємно сказати те, що ми цю дорогу робили дуже якісно, дуже добросовісно. Ми зробили вирівнюючий асфальт, ми зробили дуже гарну підготовку, ґрунтовану. Цю дорогу. Так завершили роботи по першій черзі за винятком тротуарів. Закінчить розпочати у 2017-му. Стало краще, то понятно, бо то видно реально, об'єктивно. Що довгий час не робили, то понятно, але зробили оперативно. Я рахую, що дуже треба багато приділяти уваги дорогам, тому що дороги оплачують самі ж водії. Після капітального ремонту тільки нормальна дорога, ну а так в цілому. Не так то аж дуже. Зі сторони то в будь-який переулок заїжджаєте і все, там ями вже. А сама центральна дорога нормальна. Звичайно, наразі далеко не всі автошляхи в місті в ідеальному стані. Проте це лише питання часу. Принаймні так кажуть у Хуській міській раді. Внаслідок відлиги та інтенсивних опадів на річках Закарпаття пройшов швидкоплинний паводок з льодоходом. Він призвів до часткових суїв ґрунтів, які також спричинили значну шкоду, і руйнування об'єктів інфраструктури та водогосподарських споруд. У багатьох населених пунктах, особливо у високогір'ї, були пошкоджені дамби та берегоукріплення. Паводок очікується у березні-квітні, тож критична ситуація, яка склалася на водозахисних об'єктах, може ще погіршитись, кажуть представники водного господарства. У зоні ризику частково підтоплення дворогосподарств та господарських земельних угідь підпадають села Калини, Ганичі, Вонігово та інші населені пункти. Майже по всій довжині Тиси в Угорщині, це 550 кілометрів, нині існує загроза підтоплення після потужного льодоходу, що прийшов із Закарпаття. Нині триває підготовка до ліквідації можливої надзвичайної ситуації. Налякав льодохід і диких тварин, які нині у пошуках поживи, вийшли на кригу. Деякі опинились у льодових заторах. Заблукав у горах. У районі Драгобрату, катаючись на лижах, 15-річний турист Києва втратив орієнтири місцевості. На пошуки хлопця відразу вирушили рятувальники. До пошукових робіт залучили 6 чоловік та 1 одиницю техніки. Також працювали і громадські рятувальники. Вже увечері в районі полонини Урда Грахівського району хлопця знайшли. Стан здоров'я лижника задовільний. Медичної допомоги він не потребував. В Ужгороді спортсмени звернулися до керівництва області та Міністерства молоді та спорту України розібратись та вплинути на ситуацію довкола залу, де вони тренуються. Мова йде про спортивний зал «Олімп», який працює на базі спорткомплексу «Юність». Чого саме просять від чиновників, спортсмени розповіли нашим журналістам. Ми щонижче підписалися, просимо вас створити експертну комісію, яка б встановила адекватність і об'єктивність визначеної орендної плати з боку дирекції СК «Юність». Це колективне звернення підписане 101 особою. Тренуються спортсмени у залі «Олімп», що працює на базі спорткомплексу «Юність». Саме із керівництвом останніх ці спортсмени, а це пауерліфтери та стронгмени, не можуть знайти спільної мови щодо орендної плати за спортивний зал, який вони орендують в спорткомплексі «Юність». Ми попросили бумагу, що з вихідним номером нам надали бумагу, що у нас немає заборгованості 20 січня. Пізніше нам приносять розрахунок орендної плати, де заднім числом перераховується за попередні 2 місяці. Листопад-грудень, орендна плата, і ми вже знову боргуємо 15 тисяч гривень. Більше того, без відома та погодження з самими спортсменами, керівництво спорткомплексу «Юність» провело експертну оцінку, за якою приміщення було оцінено в більше як 600 тисяч гривень. Тож, згідно із підписаним договором оренди, плата за приміщення має зрости до близько 16 тисяч гривень на місяць.
платячи щорічно 25% від вартості, оціночної ринкової вартості даного приміщення, скоригованого на реальний індекс інфляції на момент оплати, це виходить, що за 4 роки орендар повністю виплатив вартість даного приміщення. Оскільки приміщення орендується вже 8 рік, тоді неважко підрахувати, що він уже майже двічі виплатив вартість даного приміщення. Спортсмени кажуть, така орендна плата для них непідйомна. Тут проходять реабілітацію учасники АТО, займаються спортсмени гандбольного клубу, а також інваліди. І все це безкоштовно. Слід зазначити, що саме в цьому залі займається кілька десятків професіоналів, серед яких чемпіон України та світу з пауерліфтингу та важкої атлетики. Також, за словами спортсменів, приміщення залу технічно придатне для важких кітків на підлогу. А цим похвалитись в області можуть не надто багато спортивних залів. Тож останньою надією для них є допомога з боку обласної влади та Міністерства молоді та спорту. Тріщить по швах. Один з будинків в Мукачеві руйнується просто на очах. Така споруда ж ніяк не тішить око, кажуть містяни, вважають її антипринадою Мукачева. Хто власник будівлі та чому довів її до такого стану? Дивіться далі. Важко собі уявити, що у місті Мукачеві із чудовою архітектурою можна зустріти ось таке, з вашого дозволу сказати, будинок, який тримається на чесному слові, до якого немає жодного діла ані його власнику, ані місцевій владі. Постає логічне запитання, чи можна ось цим привабити туристів, які кожного року привносять до бюджету міста колосальні гроші. Естетичний бік питання – це таке, справа наживна. Косметичний ремонт і фасад можна фотографувати на обкладинку журналу з архітектури. Та жахливий будинок, а краще сказати, будинок жаху, несе в собі чималу небезпеку. Через його руйнацію вже тріщать по швах несучі стіни сусідньої хати. Пані Магдалина, яка звернулася до нас із проханням допомогти, мешкає по сусідству. Жінка боїться за своє майно, оселю і навіть більше – за своє життя. Цей будинок вже стоїть без присмотру 7 років. І все вже розпадується. До мене вже дійшло до моєї стіни. Та боюся, бо все розпало, ком мені возмістить ущерб. Я не знав, це хоч за інтам був. Кажуть, вроді банк забрав. Боронь Боже, хата, яка вже на ладан дихає, впаде, і тоді людських жертв не уникнути. А всі передумови для цього є. Численні тріщини та відколи штукатурки нічого доброго не передвіщають. Та розсиплися, ти майся розсипли. Або я дивилася, вроді там дві стіни є. Та вроді смежня, бо боюся, вже трещина пішла. Цікаво, що майже 10 років посадовці, простіше кажучи, люди, які відповідають за добробут міста та безпеку городян, якщо не ходять, то принаймні проїжджають повз цей жах і жодного разу не поцікавилися, що коїться. Тим паче, що аварійний будинок знаходиться трохи більше, як за 200 метрів від Мукачівського міськвиконкому. Наша знімальна група не полінувалася здолати цей нелегкий шлях і супроводила пані Магдалину до держустанови, аби написати відповідну заяву. Кстати, извините, ну, мало би ще зв'язатися, коли вийдуть комісійно обстежувати, щоб заявниця була вдома. Отож, протягом місяця Магдалині Ерфан дадуть відповідь, хто власник будинку, чи загрожує його аварійний стан сусіднім хатам і які заходи будуть здійснювати спеціалісти з його укріплення. До того часу будемо сподіватися, нічого екстремального не станеться. І ми зустрінемося із заявницею, коли будуть перші результати. Це було останнє повідомлення випуску і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Соціальний центр «Допомога матерям», «Шлях пинці», «Унікальний маршрут», «Сертифікація лісів», «Досягнення в лісовій галузі». Такими подіями запам'ятався день сьогоднішній журналістам нашого телеканалу «Бережіть себе та тих, кого любите». На все добре.